Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D, і ми розпочинаємо грудневе плей-офф чемпіонату світу з хокею за збірну України в NHL Legacy Edition. Нагадаю, що саме так називається NHL 16 для Xbox 360. Ми зіграли на Твічі, вже за традицією на Твічі зіграли груповий етап, ви можете подивитись в запису на Твіч-каналі, і зайняли 6-те місце, і натрапили на Канаду, яка неочікувано зайняла 3-тє місце в своїй групі, і тепер ми в 1/8 будемо грати саме з кленовим листком. Ну і також пари 1/8. Сполучені Штати Америки, Франція, Росія, Білорусія, Швеція, Латвія, Чехія, Німеччина, Фінляндія, Австрія, Швейцарія, Казахстан, Канада, Україна і Норвегія, Словаччина. Нагадаю, що на цьому чемпіонаті світу немає Данії, вони дискваліфіковані за читерство, і Франція повернулась. Норвежці поки що не помічені в читерстві, тому вони поки що залишаються, і Італію ми не повертаємо. Давайте подивимось на результати, вони досить цікаві, стабільні, особливо перші. Ну, давайте глянемо. 4-6 програли у Сполучених Штатів, 4-6 програли у австрійців, 4-6 програли у норвежців, оця стабільність. Потім трошки не дозабили шведам, 2-6 програли. 5-3 виграли Швейцарію, яка на той момент не програвала взагалі. Ну, як бачите, за результатами 5 перемог, 1 поразка, 1 нічия. Тобто 1 поразка швейцарців якраз від нашої команди. Ну і потім розгром німців, 10-2. Ну і нічия з білорусами, 6-6. 10-2 – це просто неймовірний результат. І 10, я не пам'ятаю, чи ми забивали взагалі на каналі в хокеї 10 шайб. Ну і тепер будемо грати з канадцями. Також давайте швиденько подивимось на розташування в групі. Ми, за традицією, вже в групі A. Її виграла збірна Сполучених Штатів. Далі Швейцарія, Швеція, Норвегія, як високо бачите. Німеччина, Україна, Білорусія, Австрія. Ми на 6-му місці. І група B. Фінляндія виграла цю групу. Росія з 4-го місця в останньому турі стрибнула на 2-е. Далі Канада, Чехія, Словаччина, Латвія, Казахстан, Франція. Ось так. Ось такі групи. Ну і сьогодні... Сьогодні буде дуже важко. Сьогодні буде та команда, яка дуже часто нас вибиває з турніру. Але у вересні Канада не змогла цього зробити. І таким чином ми і виграли чемпіонат світу у вересні. Але це ще було NHL 15. Дуже багато змін не було, звичайно, від NHL 15 до NHL Legacy Edition, але все одно. Все одно. Нагадаю, що в тому місяці ми прорвалися до чвертьфіналу, обігравши неочікувано після провального групового етапу, коли ми програли всі матчі в групі, ми виграли Сполучені Штати. І досить впевнено, тому я розраховую, що в цьому місяці ми також здивуємо своїх вболівальників. Але в цьому місяці треба більше дивувати, бо все-таки збірна Канади, вони... Канадці для нас дуже незручні. Ми дуже мало разів їх обігрували. По-моєму, якраз вперше ми на каналі обіграли канадців, якраз у фіналі у вересні. А до того завжди програвали. Ну і найбільша проблема наша, звичайно, гра в захисті, ну і також в кидання. В кидання ми програємо постійно і... Такий важливий елемент в хокеї, а ми постійно його програємо. У нас відсотків 20, якщо буде виграних в кидань, то це добре. А зараз Білик виходить, перший кидок, але не точний. Понікаровський непогано відбирає. Білик. Не виходимо з зони. Міщенко, удар! І немає добивання, і в захисті також нікого немає. Вебер сам. Берджерон. Треба забирати.
Вибиваємо шайбу, але Кросбі. Кросбі підхоплює. Ну і штраф. Ну це було ясно, тому що так багато разів. Так багато разів махати ключкою, це, звичайно, можна влучити в ногу і отримати штраф за підніжку. Ну, і що ми це і зробили? Ну, от подивіться. Підкосили Сідні Кросбі, він дуже гарно прибирає шайбу, він гарно прикриває її корпусом. І тому і штраф. 2 хвилини, це також проблема наша вічна, грати в меншості і намагатися виграти такі команди. Ой-ой-ой, нарвались ми на силовий прийом. Бєрков це захисник, і Бєрков може, штраф, буде 4 на 4 гра. Можна було притримати шайбу, але все одно краще кинути, якщо є така можливість. Перлі, так, Перлі буде оштрафований. А за що? Чудовий повтор. Так, Корі Перлі, 4 на 4, 1.5 хвилини граємо, потім навіть будемо півхвилини грати в більшості. 4 на 4 це непогано, тому що буде більше простору, і зараз кидок в прайс. І ще один штраф, 4 на 3. 4 на 3, тому що зачепили ми трошки голкіпера, і одразу нам штраф виписали. Тобто 54 секунди тепер граємо в меншості, потім трошки 4 на 4, і потім знову в меншості. Ну дивіться, тут уже у нас другий склад сидить на лаві запасних. На лаві для штрафників, звичайно. Так, виграли 3 на 4, це щось неймовірне, але ми постараємось. Дуже багато, дивіться, місця тепер. Але ми проходимо, нас збивають, Бен це робить, Вебер, Доуті. Так, чудово, Федотенко може щось створити, але йому не дають заходити на його руку. Ой-ой-ой-ой-ой, яка помилка від Федотенка, і тепер кидок, Пласкон, перший сейв. І викидаємо кудись подалі, 4 на 4 починаємо грати. Так, Бєрков не може пройти, корпусом його криє свій. Так, непогано, Федотенко погано відкрився. Бєрков зараз затулять Бєркова нашого, але він проходить, і Федотенко, ох, куди ти кидаєш? А нас тепер менше, чи що? Ні, вже все, 5 на 5, вже граємо 5 на 5. І головне зараз не пропустити одразу, Бєрков, треба падати і переривати. Ні, не перервали, і ну куди, Пласкон, ну що ти не бачиш, що він заходить спеціально на цей удар, на цей кидок? Ну дуже тупий гол, тому що, ну ми погано і в захисті зіграли, ще і Пласкон підвів. Все-таки, ну видно було чітко, що він заходить за воліт кидати. От що це було в виконанні Пласкона? Те, що нікого не було з захисників, це ми розуміємо, але ж куди нахилявся спочатку Пласкон? Не рятує нас голкіпер ніколи майже. Якщо рятує, то ми виграємо чемпіонат світу. Тому що тоді якраз 4 матчі дуже класно зіграв Пласкон. Ну, але це були останні його нормальні ігри. Кидок! Прайс! Так, не чіпляємо вже голкіпера ніяким боком, ніякою ключкою. І лідер за очками у нас Олексій Понікаровський. Кидок, рикошет, Новосад. Білий кидок! І хоч і був рикошет, але Прайс зреагував дуже правильно і дуже чітко. Так, і що там, хтось щось кинув, таке враження. А що, який штраф? За що? За що був штраф? Арбітр сьогодні груба гра. У кого груба гра? Я в повторі нічого не побачив. І через це ми в чотирьох граємо проти Канади знову ж. Такий, і знову він буде заходити на цей кидок. І викинути треба Калінка. Не дають викинути. Берджерон, вийшла у них перша п'ятірка. Доуті, ну це вірний гол. Щойно була вірна шайба, але не влучив Доуті, Фуртак. У нас взагалі, я не знаю, що це за люди на майданчику. Кросбі, подивіться, як він пресингує. І це штраф у збірної Канади.
Будемо 4 на 4 грати. Все. Штраф 4 на 4, але за що видалили нашого? Зараз подивимось, за що видалили канадців. Взагалі вони грубо грають. І досить дивно, що у канадської фірми EA Sports не повністю ліцензована канадська збірна з хокею. Тому що форма не відповідає дійсності. Наскільки я знаю, у канадської збірної просто кленовий лист замість прапора на формі. Так само, як у нас має бути тризуб, а не прапор України. Ну так було останній раз, коли я бачив форму збірної України з хокею, але я не думаю, що вона дуже змінилася. І 1-1 Федюк. Федюк закидає шайбу непогано. Непогано. Куніц виходить. Бо все-таки ми забили в більшості. Білик, асистент Майк Федюк. Дивимося, як він забрав шайбу. І в дальній кут. Там ледь-ледь шайба перетнула лінію воріт. Дивимось. Таке враження, що відлетіла з іншої сторони, якось з іншого боку стійки, але яким чином вона вилетіла, не зрозуміло. Ну нехай, зараз не пропустити. З першої атаки, як ми любимо пропускати у всіх видах спорту, таке враження, що навіть в тих видах, де немає воріт, ми все одно з першої атаки пропустимо. І непогано, якби це був на ударній позиції не Калінка, а, наприклад, Федотенко. 5 хвилин, трошки більше залишається до кінця першого періоду, 1-1. Ми поступалися, але Майк Федюк зрівняв рахунок. Прайс. Прайс – це не просто голкіпер, це неймовірний голкіпер, якого важко пробивати. Але ми постараємось. Білик, який кидок, і одразу він, подивіться, викидає. Атака збірної Канади. Перрі. Та що він там забув біля цього борту? І треба п'ятачок треба крити. Кейт на п'ятак накидає і спокійно пласком накриває шайбу. Можна поштовхати канадців, які... Ого, який він здоровений проти нашого Федюка. Федюк, по-моєму, там з ростом 175 чи щось таке. Це для хокеїста просто мізер. Щоб хокеїстом бути, треба, мабуть, 1,85 м як мінімум і мати гарну масу. Тому що ж зіштовхнуть просто. І ще й на ковзанах, це ж не просто так бігати. І Бєрков, кидок, і прайс! Непогано. Непогано розіграли. І тепер зараз не помилитися по Нікаровському, хоча його пресингують. Ні, він розвертається, все правильно, все нормально. Все-таки на ковзанах він непогано катається. Кідок! Поперечка! Поперечка в кожному матчі. Має бути каркас воріт, навіть хокеї. І збиваємо, ну давай! Та куди ж собі все? Викинути за зону головне. Одна секунда і перший період на рівних зі збірною Канади. Багато попорушували правила, що ми, що канадці. Але це ж хокей. Тут боротьба вже на виліт. Давайте подивимось якісь хоча б хайлайти, тому що не завжди показують всі шайби. Ну ось, бачите, шайбу збірної Канади не показують, а показують лише нашу. Тим краще. 1-1 після першого періоду. І скоро розпочинається другий. Зараз подивимось трошки статистики. А статистика каже про те, що ми виграли більше вкидань. Ну тому і рахунок нормальний. І 9-4 по кидках. Тому і рахунок 1-1, тому що ми і вкидання виграємо, і кидаємо більше. Реалізація гірша, ну це зрозуміло, тому що все-таки Україна хокейна, не хокейна держава. Як би там не було. Які б келембети у нас не грали в НХЛ, в грі НХЛ, все одно наш хокей зараз в занепаді. Є таке враження, чим далі, тим гірше. Але не будемо про погане. Будемо мати надію, що хоча б в грі ми будемо достойно представляти нашу країну. Куніц. Могли закидати і не дати в зону війти. Так, нехай вкидає краще. І ось так. Не виходить.
не виходить і чудово, хто це підставив себе під шайбу. І Понікаровський тепер непогано, Міщенко, з ним Понікаровський виходить, але Міщенко міг і сам кидати. Берджерон, ну там троє було. Федюк спокійно. Майк Федюк віддає на Густаво Келембета, Густаво Келембет. І ось тут є адресат Міщенко. Міщенко. Кидок. Блокується. Знову Міщенко. Ну і його вже починають пресувати, але штраф. Гра в більшості. Який сьогодні ніжний арбітр. Канадці також не звикли до таких арбітрів. Що, поштовх на борт, мабуть, буде. Чи гра ліктями? А, затримання руками. Нічого собі. І так, вкидання. Вкидання в зоні збірної Канади, яке ми програємо, бо Тейвс. Тейвс – це один з найкращих хокеїстів минулого сезону. І тут Крешман! Гарно ж відібрав, але ж потім... Але ж потім віддав знову шайбу Федотенко. Підбери. Так, підбирає. Ми в більшості граємо. Хвилина 20 залишається. Федотенко зміщується. І як чітко у нього забирають шайбу. Ну так не можна. Бєрхов! Бєрхов, красавчик! Що тут ще скажеш? Так підстрибнув і рукою взяв шайбу. Так можна. Так можна. Це не футбол. Так, Понікаровський вибирає собі позицію для кидка і кидає. І ще раз. Ні, це Федотенко тепер. Федотенко, Прайс. Ай-яй-яй, Понікаровський. Федотенко, Прайс, Федотенко. Та де там та шайба? Де там та шайба? 30 секунд залишається, щоб грати в більшості. І ми не можемо. Не можемо поки що закинути. Хоча Прайс вже врятував разів 3-4. За одну атаку. Ну тут могли і штраф дати за підніжку, але... Все нормально, ну і тут дуже близько вже підійшов Федотенко. Канада 53% виграє в кидань. Ну і знову збільшує цей відсоток Гришко. І що це? Давай битися, Міщенко. Ну все, давай, канадець. Зараз, ох, як він зараз нам начистить же. Але, ну давай, UFC, бокс має нам допомогти. Наші вміння, наш досвід. Відлетів шолом. Ух, ти ж б'єш як гарно. Та куди? Ні, ну так не чесно. Спокійно. Ану, Міщенко, вліж. Ні, таки ми впали першими. Ну тому що у Вебера цього здоров'я 200%, у нас 50%. Звичайно, у нього скіли битви тут також такі є. Скіли битви у нього покраще. Ну, у нас був шанс, але, на жаль. Ну, нічого, зато повеселились. До кінця матчу не буде Міщенка. Але добре, що не Федотенка. Так, 6-0 за період. Ми кидаємо більше набагато. Кидок! Прайс! Що, іще раз? Так давайте, я реванш візьму. Якщо навіть не візьму, все одно. Ай-яй-яй-яй-яй. Ми не даємо за пів періоду жодного разу канадцям кинути, але самі з семи кітків НД змогли зробити рахунок 2-1. Програємо вкидання і виходить п'ятий канадець. П'ятий польовий. Штраф! Та... Ну що з арбітром? Це поштовх на борт буде? Ні, він показує на ногу. Таке враження, що підніжка. Та яка ж там підніжка була? Де ж тут підніжка? Та ти знущаєшся просто. З цього хокею. Ти взагалі з виду спорту знущаєшся. За таке не судять. Штрафи. Особливо, коли грають канадці. Білик ледь біжить, тому що він все-таки захисник. І треба віддавати передачу. І тепер Ілюк! Кидок! Прайс! Грудьми, Прайс, і давайте... Ну що ти? Вже чіпляється, і треба закинути хоча б якось шайбу. Та ну ви подивіться на нього. Це Перлі преться. І півтори хвилини нам ще грати в меншості. Патрік Мерло. А навіщо його показують? Я не побачив, хто з нами бився. Але його мали також видалити до кінця. І Прайс, ще раз він
Ну, якщо буде хтось битись, крім пані Каровського і Федотенка, я буду приймати. Шкода, звичайно, що ми отримали по обличчю, але... Але це елемент хокею. Білий кидок в свого. В свого. Влучаємо і тепер... І тепер можна було перехоплювати Гетслав. І чудово. Рукою, але в хокеї можна викинути куди подалі. Прокиду не має бути, так. О, чудово, ще там, дивіться, нав'язуємо боротьбу. 40 секунд гри в меншості. Доуті. Бен. Так, не зловили. І, звичайно, він 4 на 4, подивіться, скільки штрафів, я стільки штрафів давно не бачив. І це знову Корі Перрі. Це знову він. Це знову він. Уже не вперше він сьогодні навіть. Ну подивіться, що це за гра з голкіпером. За таке можна і реально в ніс дати. Атака на голкіпера. Ну тут все правильно, тут ніяких претензій. 24 секунди граємо 4 на 4, потім в більшості. І знову ми не виграємо це вкидання, але можна сказати, що все-таки виграли. Федотенко. І Федюк! Ай, майже обійшов голкіпера, ви бачили це. І ми тепер граємо в більшості. В більшості, але у нас погана швидкість. Так, тут збили всіх, але підбери шайбу. Не забувай шайбу. Біля борту Білик. Є Крешман з ним. Але Білик вирішив прокинути її. Федотенко. Кейт. Викидають, викидають. Білик. Спокійно. Головне не помилитися в своїй зоні. Є Федотенко. І Федотенко зараз... Кідок! Прайс! Федотенко! І ще раз Прайс! Дуже багато кітків поворотом Прайса, але... Але він поки що тягне. 1-1, 6-49 до кінця другого періоду. Ми боремось не те, що на рівних. З канадцями ми навіть трошки переважаємо, але... Але не вдається закинути. І знову ж... Знову ці вкидання в порожні ворота! 8 секунд до кінця більшості. 8 секунд до кінця більшості. Один раз треба, от зараз, треба виграти. Дивіться, 12-0 кітків за цей період. 12-0! Але ми знову програємо це вкидання. Ну і тепер наздогнати! Тепер наздогнати першому. Добре, що він кудись забарився. Так. Понікаровський, 5 на 5. Вже 5 на 5. І Понікаровський! Ох, одразу такий кидок, Федотенко. Тут як тут. Не дає вкинути Прайсу. І 5-21 до кінця другого періоду. 1-1. 1-1. Ще жодного кітка не зробили канадці. Але таке враження, що цей один кідок буде фатальним для нас. Тому краще не давати їм кидати. Калінка розвертається. Калінка, кидок! Ну такий, вийшов якийсь тичок, а не кідок. Ой-ой-ой, одразу в спину. Перрі. Доуті. Не пустити Доуті! Пласкон, ось перший кідок. Ну що вони роблять? Постійно вони нашого Пласкона валять. Так, що там у нас? Що там у нас? Атака перша ланка, захист перша ланка. Боремось. Ну такий силовий прийом. На межі поштовху. Але ні, нормально прибортував. Я не розумію, що це буває поштовх на борт. Хоча анімація йде така ж сама. Програли вкидання. Оце погано. Доуті! Доуті! Берджерон! Берджерон! Влашич! Ой-ой-ой-ой, оце могли, могли зараз нам закинути, але все нормально. 2 хвилини, Понікаровський. І Понікаровський кидок. Прайс. Ну знову ти. Знову Прайс. Так, нормально, відбираємо шайбу, але ж самі, ну це прокид. Так гарно відібрали і одразу віддали. Кросбі, іди на заміну. Нічого тобі тут робити. Та знову вкидання в нашій зоні. Програємо вкидання. І так, Крешман спокійно підібрали. 8 секунд. Чуємо цей сигнал. І кидок! В роздягальню! В роздягальню!
не закинули. На жаль, але 1-1. Хто думав, що ми після другого періоду не будемо ще летіти з рахунком там 0-5, наприклад, а 1-1 і всього там один чи два кидки у канадців за цей період. Ну, одне, що дві негативні новини, це те, що ми не змогли забити другу шайбу і те, що ми програли в битві. Але головне матч. Матч виграти. 24-7. Ви подивіться, яка статистика. І вкидання 11-14. Таке враження, що ми постійно їх програємо, але все-таки щось таки виграємо. Це добре. Третій період, останній. Хоч би сил вистачило у наших хокеїстів, бо ми зараз лише атакуємо. Ну і Канада буде додавати. Канада зараз буде додавати, але дивіться, Доуті. Доуті! Сам! Куніць! Не даємо кинути. Доуті, знову він. Чудово! Але Берджерон, Кейт! Нормально все. Понікаровський вийшли в напад. Понікаровський, його Кросбі атакує. Так, головне до бортів сильно не притискатися. І зараз непогано. Хтось без шолому вже у канадців. Подивіться, він зараз хоч би не завадив шайбі. Крешман! Не встиг Кросбі. Берджерон, Кросбі. І отак от. Двічі, ну це отой, хто падав, той і зробив підніжку. Знову гра в меншості. Скільки вже хвилин? От, подивіться. Ну тут уже зупиняв як міг. Руками по ногах. Густаво Келембет. 2 хвилини, маленький штраф. Ну я б сказав, стандартний штраф. І... Чудово! Хетслав, ні, це не дуже чудово, і ми вже не в меншості. Ну, буде прикро програти у таких канадців. Все-таки канадці нічого такого не показали і виграють 2-1. Райан Гетслав закидає. Ну, нормально ж, начебто Кейта запресингували, але тут вибіг Гетслав і чітко, подивіться, як поклав шайбу в дев'ятку. Ну, тепер нас можуть розірвати взагалі. Програємо вкидання. Доуті. Та Доуті, подивіться, як він катається. Він же просто на ковзанах, як на ногах простих, от як просто бігає ніби. Може навіть краще. Федотенко. Ой-ой-ой, подивіться, тут троє. Треба віддавати. Ну і передача дуже невдала. Заглючив трохи. Бачили, пласкон почав дергатись чомусь. Трошки він зачепився чи що. Дива якісь. Часом на майданчику. Так, непогано. Сюди. І не та рука, але кидок. І Прайс, ну це для Прайса взагалі ніщо. Це не кидок для Прайса. На жаль, не та рука була. Її закидають вони в зону. Ну, звичайно, їм уже нічого і не потрібно. Вони вже все, що треба, зробили. Кинули 8 разів по поворотах і закинули 3 шайби. Немає 10 кітків навіть у Канади, і вони закидають 3 шайби. І грубіян Корі Перрі це робить. Ну, тут Гетслав. Дивіться, Гетслав для нас став в третьому періоді просто якоюсь... такою силою, яку стримати не можна, тому що він закинув нам і ще й отут забрав шайбу у нашого. 9 хвилин треба було тайм-аут, але зараз в наступній зміні. Ну, тепер буде важко. 2 шайби, коли Канада відчуває велику перевагу, це буде важко. Ну і знову не та рука, подивіться. Ой-ой-ой, як... Як вони легко забирають шайбу у наших хокеїстів. Кидок! Прайс. Ну, і ще й на воротах. Таке стоїть. Канада не відпустить. Канада просто не відпустить. Але ми боролися 2 періоди як мінімум. На жаль, у них є Керрі Прайс. І у них є Райан Гетслав. У нас таких хокеїстів немає.
Ну, все тягне. У нас біля 30 кітків одна шайба, у них біля 10 кітків три шайби. Що тут іще скажеш? Ну, треба забити хоча б до того, як залишиться 3 хвилини до кінця, тоді, може, якісь шанси і будуть. Бен. На, що з шайбою? Палига? Що це таке повиходило? Елюк! Кідок і знову Прайс. Ну, якщо він не почне помилятися, то ми не закинемо. Не виграємо, на жаль, вкидання, коли треба. О, Келембет. Так! Це віддавав передачу Келембет, але якось там рикошет чи що, і 3-2. 3-40 до кінця. Густаво Келембет. Давайте подивимось. Неймовірно, як шайба там проскочила. Якісь рикошети, чи між ніг, чи взагалі не ясно. Але одним словом, ми в грі. 2-3. 2-3 і треба старатися. Ну, треба старатися хоча б виграти вкидання. Так, нормально. Ну і хтось блокує зі своїх. Келембет. Келембет, давай, станеш героєм. Але знову ж треба заїхати на свою руку. Кидок! Прайс! Боягуз який. 1.52. Якось дуже швидко. Щойно було 3.40, вже 1.52. Вкидання треба вигравати. От зараз. Кидок не... знову з бекхенда. Постійно. Чого ж ставлять таких... хокеїстів, у яких бекхенд, ну це капець, просто це капець може бути, але ні, Крешман, ну підбери ж ти шайбу, ну! І Понікаровський! Побіг Понікаровський! Так, перший! І кидок! Прайс помилився, але ми не закинули! Прайс помилився! Перрі! Викидаємо, 35 секунд! Треба шайбу забрати ж якось. Слівченко. Та віддайте комусь нормальному. Ну це не дуже. Ну ні, ну кидати вже. З бекхенда так з бекхенда. Федотенко. Ну це вирішальний. Зараз. Так, 3-3. Зараз за 8,6 секунди до кінця Україна закидає 3-3. 3-3! Оце так-так! Ми можемо вилетіти все одно, там в овертаймі, по болітах тим паче, але ми таки змогли. Ми таки змогли витягнути хоча б до останньої секунди цей матч. 3-3, тепер не пропустити. Тепер не пропустити, і нехай буде цей овертайм, 5 хвилин, 4-4. Хоча зараз, дивіться, Понікаровський! 5-4, кидок! Прайс! Кидок! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оце могли витягнути в кінці! Оце можна було б! Прайс помилився знову! Ну нічого, що ж тут жалітися, якщо ми витягнули з 3-1. В останньому періоді пропустили двічі і закинули двічі. Ось цей кидок Федотенка, рятівний за 8,6 секунд до кінця. І треба перевести подих. Давайте глянемо статистику. 35-10. Я казав, що у них біля 10 ударів, кітків саме. У нас 35, реалізація так собі. 14-21. Ну от в останньому періоді почали вкидання дуже сильно програвати. Ну і 4-4 до золотої шайби. До золотої шайби. Зараз все може закінчитись першою атакою. Але ми дали бій. Ми дали бій Канаді, і це найголовніше. Навіть якщо програємо, це найголовніше, що ми показали свій характер. Так. А може нашою першою атакою все закінчиться? Ні, Прайс. Непоганий кідок. Джеймс Крешман набирав очки в останніх 3 іграх. Ну от, давай сьогодні також закинь ще раз.
Так, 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 4 на 4, Перрі. Знову цей злий геній Перрі. Опа, офсайд, непогано. 3.45. Буліти, у нас ніяких шансів по булітах. Просто ніяких. Я не знаю, як їх кидати. Як їх забивати саме. Тому зараз. Зараз або ніколи. Зараз або ніколи. Берков. Давай, Берков. Зараз, так? Зараз! Ні! Понікаровський. Де Федотенко? Чому його немає? На жаль, але ні. Спочатку, зараз, ні. Ну що ж це таке? Що ж це таке? Віддавати треба вже, ну не туди тільки. Наші падають. Ключку загубив. Ні, Довті, а ну, не вздумай. Дивіться, в падінні вже, в присіді, Перрі. Ні. Ну двоє там було і не заблокували, двоє було і не заблокували. Ну як так, хлопці, ну можна ж було програти, але ж не так, не так. Не так по-дурному оцей гол пропустити, фінальний, золотий, золоту шайбу, ну як же ж так. Двоє там стоять, ну і Плескон також в ближній кут не в дев'ятку пропустив. І цей Перрі, який цілий матч порушував правила, закинув дві шайби як мінімум, і тепер ми... А тепер ми вилітаємо. Ну що ж зробити? Головне, що ми боролися. На жаль, ще не вистачає у нас. Не вистачає у нас скіла, щоб обігрувати так легко Канаду. Ну подивіться на статистику. Ну що вони такого показали? Нічого такого, нічого особливого. Вони просто малою кров'ю взяли нашу збірну. Ось і все. Ну, давайте дивимось, хто ж виграв чемпіонат. Десь до 30-го, а там точно буде чемпіон. Канада чемпіон. Вони, мабуть, взялись за голову після того, як трошки не обпеклись. На стадії 1.8. Так, я хотів не в календар війти. Дерево. Турнірне дерево. Давайте дивимось нашу частину. 5-2 швейцарців, фіни норвежців 3-1. Норвежці, до речі, Словаччину обіграли. Потім 3-1 Фінляндію. Так, бачите, взялись такі за голову канадці. Ми їм трошки так струснули канадців, і вони тому і виграли. Штати програли у Чехії 0-2, Швеція виграла Росію 5-1. В півфіналі Швеція-Чехія 2-1. А Канада-Фінляндія 3-1. Ну і в фіналі 2-1. Канада виграла Швецію. Ось так. Ми боролися на рівних і навіть трошки переважали чемпіонів світу. Але, на жаль, не вдалося. Показавши непоганий хокей, ми все-таки вилетіли. Все-таки спрацювали уміння гравців збірної Канади. Реалізовувати свої моменти. У нас було їх вдосталь. Але ж є ще така позиція як голкіпер. А у Канади ця позиція просто прекрасна. Але, незважаючи ні на що, я маю надію, що ви підтримаєте нашу збірну. Гра була непогана, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Дені 3D, побачимось вже в новому році. На все добре.